Терористи можуть знищити наші спортивні об'єкти, але їм ніколи не знищити переможнього духу, який живе в серцях наших спортсменів. 3 січня російські військові, порушуючи норми міжнародного права, бомбардували льодову арену Дружківці на Донеччині, котра була одним з осередків українського хокею. У відповідь на теракт, яким знищено арену «Альтаїр», за підтримки територіальних громад краю та Федерації хокею України ми розпочинаємо роботу зі зведення 3 критих льодових майданчиків для проведення тренувань і змагань із хокею. Водночас у громадах, де облаштовують такі майданчики, створять ЮСШ із відділеннями для хокею, які забезпечать набір та фаховий тренувальний процес. Ці осередки стануть фундаментом розбудови хокею на Закарпатті, який зародився в Ужгороді у 70-х роках минулого століття, а також новим місцем для тренувань спортсменів, які релокуються у наш регіон. Також спільно з партнерами ми розпочинаємо цільову роботу з підтримки нашої ініціативи для розвитку проекту. Не дамо шансів терористичному утворенню під назвою «Росія» зупинити розвиток нашої нації та вкрасти майбутнє у наших дітей. Дякую всім за підтримку. Ми переможемо. Ми на своїй землі. Слава Україні! Героям!